Це лелеки, яких з пораненнями чи травмами принесли до зоопарку. Спеціалісти доглядали за ними. Тепер поміщають птахів до спеціальних контейнерів, аби відвести на природу та відпустити. Сім білих лелек вже погрузили до машини. Їх помістили у спеціальні мішки та контейнери, щоб під час перевезення вони не зашкодили собі чи один одному. Вантажівка вирушає. Співробітники зоопарку відвезуть лелек у три хати. Лелек дістають з ящиків. О, даже. Здравствуйте. Первый пошел. Подожди, крылья пошли. У него нормально? Три хаты выбрали по той причине, что в этих местах наблюдается достаточно большое количество аистов. Три хати обрали з тієї причини, що в цих місцях спостерігається досить велика кількість лелек. Це говорить про те, що тут достатня кормова база для них, щоб вони могли себе нормально почувати. Ми бачили, коли проїжджали, і гнізда їхні. Думаю, це місце є місцем їх зосередження. Вони могли б тут знайти своїх компаньйонів, з якими надалі перекочують в теплі краї на зимівлю. Двоє з семи птахів повернуться до зоопарку. Їм необхідно долікуватися. При детальному огляді з'ясували, що у двох птахів навряд чи вдасться полетіти. У них ще травми не зажили. Треба буде з ними ще трохи попрацювати. Сподіваємося, що якщо не в цьому році для них, то в наступному році навесні ми їх точно випустимо. Випускають лелеку природу на березі Південного Бугу. Після поїздки у контейнерах птахи почуваються невпевнено, стоять на одному місці. Це шок. Вони перенесли транспортування, їх в дорозі захитало. Ви бачили, для того, щоб їх благополучно вести, їх сповили трошки. У них затекли ноги. Їм потрібно розім'яти крила. Ми сподіваємося, що випуск відбудеться успішно. Аби лелеки злетіли, спеціалісти відганяють їх на гірку. Один лелек відлітає, у інших не виходить. Взагалі прилетіло 4 птиці. Но дві з них почему-то решили от нас не удалятися, а приземлялись возле машини і не собирались нікуди улітати. Взагалі полетіло 4 птиці. Але дві з них чомусь вирішили від нас не віддалятися, а приземлилися біля машини і не збиралися нікуди летіти. Залишати ми їх тут не можемо, не переконавшись, що все з ними гаразд. Була б тут якась територія, що охороняється. Можна було б під наглядом залишити тут. Але ми так вчинити не можемо. Ми повинні переконатися, що вони відлетіли, і з ними все добре. Два птаха, які полетіли, один полетів, а другий, оскільки довго жив у неволі, приземлився не на зеленій галявині, а потрапив у воду і заплутався в глечиках, яких тут дуже багато росте. Але він самостійно вибрався на берег. Ми його теж поки заберемо і будемо робити подальші спроби випуску. Шість лелек повернули до Миколаївського зоопарку. Спеціалісти спробують випустити птахів у дику природу навесні. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.